Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста» на Київ 98 FM. Йде день на злам, колишуться гілки, трепоче тінь займиста і зелена прозора одіж, газовий сатин, осіяні кульбабами і роменом. І дихати би шкірою, отак стрибнути в хмару, широко метнутись, галявин полуничний теплий знак у виноградах, лабіринти вулиць. Знов зійде все і виросте, і плід свій перший дасть і заколотить в груди, як будеш ти. Мені усе воздасться, і я теж буду. Ада Єлагіна. Вірш Ади Єлагіни в передачі «Поезія Київміста» на радіо Київ 98 FM. У мене сьогодні, це молода київська поетеса, вона ж і фотограф також. До речі, хто хоче поцікавитись і послухати, що вона розповідає, ви можете зайти в Ютубі на сторінку радіо Київ і побачити цей стрім. Послухати її вірші, послухати про неї. А у мене сьогодні в студії теж молодий поет Олексій Каркачов. Добрий вечір. Вітання. Добрий вечір. Про молодих поетів важко знайти якусь інформацію. Але куди ми зараз всі ліземо? В інтернет. Я так і розпочав. Я зайшов в Google і написав Олексій Каркачов. І перше, що мені видало, це... SMM-менеджер. До того, як прийти на посаду SMM-менеджера в агенцію журналістських розслідувань «Слідство Інфо», Олексій був волонтером у комунікаційних відділах благодійного фонду «Кличко Фаундейшн» та зоозахисної організації «UA Animals». Це вірно. Так. Ти в «Слідство Інфо» SMM-щик? Так. А в «Кличко Фаундейшн»? Ну, по факту, те саме, щось дотичне. І в «UA Animals»? Так. Да. Ну, це не були повноцінними роботами, я там волонтерив кілька місяців. А чому? Я так розумію, що волонтер обирає собі діяльність, ну, ту, яку хоче. Так. А у тебе різноманітне бажання. У тебе «Слідство Інфо», «Слідство Інфо», «Шерлок Холмс». У тебе «Кличко Фаундейшн». Я не знаю, чим займається «Кличко Фаундейшн». Я розумію, що теж благодійністю, як всі фаундейшн, в принципі. Ну, а «UA Animals», зрозуміло, це тварини. Так, да, зоозахисна організація. Так, а що тебе так вело по таких спеціалізаціях? Ні, ну, це все долі випадку, я би сказав. Ну, тобто, те, що я працюю там з SMM, з текстами, це те, що мені подобається, те, що я вважаю, що я більш-менш вмію. І тому я шукав можливості в цьому напрямку. Кличко Фаундейшн, вони просто оголошували про набір, що вони набирають волонтерів, і я вирішив спробувати. Ну, тобто, там треба було просто в соцмережах поширювати інформацію про їхні благодійні проекти. UA Animals, я потрапив туди, тому що там працювала моя тоді дівчина, зараз вже дружина. Ось, і я записався волонтером, допомагав також з текстами. Певний час там було дуже багато текстів на день, і потрібні були руки, розум. Тому я вирішив допомогти. Чим безпосередньо там займався? Писав тексти. Ну, типу, копірайтинг, рерайтинг. А що, чого вимагати від поета? Так. Може, відразу запрезентуєш нам свій твір перший в нашій передачі? Так, без питань. Контур. Мій контур формують лінії. Червона, зелена, синя. Синя-зелено-червоні гілки у кроні мого Ікдрасілю. Там очі мої несуть варту зі сторожового балкону. І бачать, як вічність складає присягу, тому що вважав знайомим. Мій контур формують лінії, лінії оборони. Голуб тепер став вороном, клюється відразу з порогу, і чорною цяткою в небі веде, як полярна зірка. Пір'ям нутро лоскоче, щоби прокинувся звір там. Мій контур формують стріли, батьком вітрів даровані. Лють тетиву натягує, а воля постріл скеровує. Вістря їхні просякнуті чорнилом, ніби отрутою. Для тих, хто хотів забути, нічого тепер не зітруть вони. Мій контур окреслює мапу нестерпного свіжого болю, який не прикритий словами, не змитий жодним напоєм. На мапі гарячі точки, що витягли з серця світу. Тримай їх поближче до себе, шепоче прадавній вітер.
Мікоттер формує берег річки, що розтеклася, та вікон вибитих скельця я їх забираю як пазл, а у відображенні бачу ключу лінію фронту. Я відкриваю рани, кров заливає контур. Потужно. Дякую. Потужно. Значить, продовжуючи серчинг стосовно персони Олексія Каркачова, наступне, що я знаходжу, це найрозумнішим бути просто. Переконаний світловодський учень Олексій Каркачов. Бачу фотографію, дивлюся, Олексій, вус немає. Потім десь точно, він малий тут ще. І читаю, що виявляється. Мій сьогоднішній гість брав колись участь в телевізійному шоу «Найрозумніший» і зайняв друге чи третє місце, я так розумію. Поділив друге, третє. Поділив це. Хто був у фіналі? Це треба, давай розкажемо, що таке «Найрозумніший» для тих, хто не знає. Так, ну, «Найрозумніший» – це передача, де діти або підлітки змагаються в своїх інтелектуальних здібностях, ерудованості, там є три тури, ось, і, ну, здається, цей формат є і на англо-всяких інших країнах, Британія, США, ну, ось, я брав участь, очевидно, в версії, яка була для країн так званого СНД. Тобто це проходило в Москві? Так, хоча команда креаторів знаходилась у Києві. Угу. Більшість, хто створював це шоу, знаходилось у Києві. Ну, як все, що все. Да, як... Але зйомки, в історії зйомки Росії. Знімалися у Москві, так. І хто був у фіналі? Так, коли я... З ким ти поділив перше, друге, третє місце? Да, мені було дуже весело, що ми в трьох... Троє українців нас тоді вибило, трьох росіян в півфіналі, і ми втрьох там розігрували між собою. Це був український фінал. Просто, да. Дівчина з Києва і хлопець з Сімферополя. Але, на жаль, він, я зараз дивився, він приїхав в Москву. Угу. Да. Угу. Таке собі. І от далі шукаю в інтернеті, і тут же знаходжу статтю. І він, напевно, це те, що ти заповнював на цей конкурс. Воно висвітлено в інтернеті. Можу. Так, тут є твоя позиція життєва прописана. Цікаво? Цікаво, так. Ну давай, от тут написано. Політичні погляди. Залочено. Замочок стоїть. Тобто, скільки тобі років було? 11. 11 років. Так. 11 років ти вирішив не розповідати їх. Принаймні. Ну, можливо, я тоді не дуже розповідав. Не дуже думав. Політичні погляди, скоріш за все. Релігія і... Ну, мировоззріння. Конспірологізм та агностицизм. Весело. Це правда в 11 років ти так серйозно думав? Чи це просто жонглювання термінами? Ну, конспірологізм, я думаю, це я, скоріш за все, заради жарту написав. Я ніколи такого не поділяв. Хоча, можливо, щось там шукав, якісь приховані сенси. Ось, але, ну, хто... Хто цього не робить іноді, але я точно б не сказав, що я конспіролог. А агностицизм, чи як це правильно казати, я думаю, що ну, найбільш близьке. Ну ти написав агностицизм. Я читаю, як написано. Чи ти агностиків мав на увазі, я не знаю. Думаю, так, да, я мав на увазі агностиків. Так, так, значить, ставлення до алкоголю компромісне. До паління негативне. Головне в людях – сміливість та впертість. Ти досі так вважаєш? Мабуть, ні. Хоча я вважаю це доволі важливими рисами. Ну, я би сказав, більше не впертість, а наполегливість. Тому що впертість для мене якимись більш негативними. Це негативно, да, у тебе? Конотаціями грає. Ось, але, напевно, на перший план зараз у мене виходять якісь людяність, розуміння, ось щось таке. А коли змінився твій погляд, ти пам'ятаєш це чи ні? Чи це просто з плином часу? Так, да, поступово, напевно. Ну, десь студентські роки, коли формується, я угу. Думаю, що у більшості людей формується їхня світ. А що для тебе зараз головне в житті? Це дуже загальне питання, але я навмисно питаю, тому що тут є така графа. Ну, зараз, напевно, те, на що я найбільше і найчастіше звертаю увагу, на те, щоб бути корисним країні,
саме зараз для мене це найголовніше в житті. Ну і почувати себе на своєму місці. Угу. Так. Ну, тут наука. В цій анкеті. Так. Можливо, це... Да. Наука та досліди. Цікаві. Точно змінилося це. Ігри. Ти граєш в ігри? Так. Досі? Так. Книги? Менше став читати, але досі люблю. Скільки ти можеш прочитати книг за місяць? І за рік? О, давай так. Ну, можу. Можу багато. Ну, думаю, можу десь приблизно 4-5 книг. За місяць чи за рік? За місяць. Так, да, можу. Це але... товсті книги? Ну, десь 200 чимось. Але останнім часом я цього не роблю. Останнім часом. Останнім часом це скільки? Ну, десь... Який час? Який проміжок часу? Коли я почав жити в Києві. Коли почав працювати. А що сталося? Менше часу, більше втомлююсь. І... Багато працюєш? Ну, да, можна так сказати. Ну, в принципі, працюю так. Коли я читав більше, тоді я не працював. Тоді я або вчився, або був на канікулах. От, було більше вільного часу. І менше втоми. Перед твоїм наступним віршем, який я пропоную тобі підготувати, вже, значить, скоро почитаєш, я прочитаю твою улюблену цитату з цієї... з цієї, я не знаю, ти пам'ятаєш її чи ні? Значить, з цієї таблиці. Любі мої цитати. Читаю російською, так написано. Я не знаю, звідки ти це взяв. І услыхав овации, ликовал ты напрасно, ведь не хлопал тебя. Я отдал себе 5. Рецепт от бабушки. 300 грамм бабушки, инстаграм девушки, 3 яйца дедушки и 300 миллионов отборных иракских солдат. Что это такое? Так, ну, всі ці фрази запозичені з російського інфопростору, в якому я тоді перебував. Перша – це з якогось реп-бату російського, якими я тоді, на жаль, захоплювався. А друга – якесь просто мемне інтернет-відео, яке я дивився, і ця цитата, з якої я найбільше сміявся, тому я її написав собі. Це оці саме дві цитати, це, напевно, з анкети ВКонтакті, а не з анкети на найрозумніше. Я можливо, так, можливо. І дві домашні телефон прописані. Нічого собі. В Світловодську. Світловодську. Ну, його вже не існує. І телефона? Телефона, так. А Світловодськ, як тобі Світловодськ? Ти як, пов'язуєш себе досі з ним? Ну, так, я приїжджаю туди час від часу, іноді бачусь з друзями. Ну, це місто, в якому я виріс, тому я віддаю йому належне. Воно однозначно на мене повпливало. Тому... Я сподіваюся, що друзі теж будуть дивитися цей ефір і, відповідно, слухати твої вірші. Запрошую. Добре. Перелітні. Твоя колискова – холодосінніх провінцій. Серед руїн цих закручених лабіринти таврованих мінами, з ними уміло сплітаються твої звивини, книга буття вицвітає на кожній сторінці. В принципі, варто звідси тікати би. Потягом, пострілом, рятівними канатами, інакше твоя рідна пустка вічно тебе обійматиме. І ти тікаєш. Кожного тижня в буці посеред згаріч, безмежні простори втечі в крихітних межах кімнати. Зникнуть безрадісний побут і безамбітний натовп. Почнімо сеанс, о, рятівник-оператор. Прошу, заряджай цю заповітну капсулу. Літо номер 1. Яскравість на максимум. Вдих. Хвойний коктейль бере розум в полон, річка змиває сліди. Ні навіть твій праведний гнів охолов, ти знову вертаєш туди, на животі, по-пластунськи. Ти віриш, намет фортеця сьогодні тебе не відпустить, але біля багаття лунає прощальна пісня. Очі з'їдає дим. Завіса. Наступне літо на черзі. Поручні між епохами, на які ти вальяжно сперся, трасами невідомості до безтурботних озер, пролягає твоя дорога. Чи навпаки? Думати ні про що, мріяти геть про все, спека беззвучно повзе, щоб тебе огорнути і зберегти таким. Таким фестивально-вокзальним. Але дорослість, як завжди, безжально невчасно зайде, для того, аби зробити тебе безнадійно зайвим. Але це станеться потім. А поки літо під номером 3 свої наспівує ноти. Мелодія затишку дивного, коли ніби все турбує, а ти напуваєшся змінами, ніби у спрагу скриниці.
коли оплітається рідністю такі неоднакові лиця, і пальці гуляють спинами, як виступами чи селами, і травами спільно зрощеними світ бурхливий застелите, щоб врешті він зупинився і пам'ятав про вас. Але картинка зникає, оператор спиняє сеанс. Ти виринаєш ніби спокійні внутрішні демони. Ти крокуєш додому своїми провулками темними, але ти прийдеш сюди знову, ми з цього приводу впевнені, адже твоя терапія не має кінцевого терміну. Прикольно читаєш, а прикольно, я чому кажу, використовую термін прикольно, бо він до мене так і ближче до хіп-хопу притягує, а ти ніби реп читаєш. Ти згадував, що ти цікавився цими батлами, да? Так. А взагалі реп-культурою ти цікавився? Не батлами безпосередньо, хоча це частина реп-культури. Так, ну, я почав з реп-батлів, чомусь вони мені були цікавіші, а потім з них перейшов, ну, спочатку це також був російський реп, угу. На жаль, да, але потім, ну, коли почав відмежовуватися від цього, з 24 лютого остаточно відмежувався, почав цікавитися більше українською, ну, і трохи на фоні іноземної. А ти знаєш когось із українських реп-виконавців? О, так, певну кількість. Можеш там якісь імена просто озвучити? О, так, ну, типу, з очевидного, такого з найбільш популярного, це Паліндрома. Він мені багато треків його заходить, і угу. Я вважаю, що він в українській культурі. Ну, він уже щось суміжне, він уже не... Він суміжне, ну як суміжне? Він уже не зовсім, ну, він починав як кашлюючий ет, тоді так, він був, так. Це була, очевидно, реп-тусовочка, реп-культура, а зараз він уже щось на стику жанрів. З того нового, що слухав, є, наприклад, прикольний чувак Бешкет. У нього, поки я чув, ну, те, що на офіційних платформах, є трек «Лють», прикольна рефлексія по війні, є трек «В мене все окей», теж дуже кайфове звучання, і тексти, тексти теж на рівні. Ну, чув він такий колектив «Північ», дуже вайбові типи. Не знаю, по тексту, напевно, трошки гірше, але ну, у них саме така енергетика. Енергетика потужна. Хто ще? Ну, Фріл з легендарних... Господи. Я теж на відміну від. Я теж сиджу і такий... Фріл це на відміну від. А вони легендарні вважаються вже, так? Ну, я вже легендарний. Ага, зрозуміло. Їхній легендарний трек «Кінець світу 2012». А, це легенда. Для мене, бачиш, я їх почув, коли вони з'явились з треком «Чебурашка», тому ну, що це також, так. Це також, доволі. Ну, так, іноді щось трапляється, намагаюся слухати. Отой, ось нещодавно вистрілив. Не зовсім моє, але, ну, об'єктивно. Довгі ПС, Гоня. Так, так. Greenhouse Records. Не чув? Останнього не чув. Ну, з часом. Я бачив... Я не знаю, чи я ця ініціатива читає Олена Галунець. Це такий відеовірш. Візуальний. Ну, це картинка в Ютубі, на якій чи то горить свіча, чи то якийсь фонтанчик. Медитативна така релаксуюча картинка. І пані Олена читає. Що це за ініціатива? Ти знаєш? Це з твого дозволу, я так запитав. А, мій вірш читає? Це твій вірш читає? А, да. Ну, пані Олена, це моя знайома з онлайн-поетичної тусовки, з онлайн-конкурсів. Ось, ну, і вона любить робити декламації, там, і я не пам'ятаю, на який, по-моєму, на два моїх вірша. Я один, я теж не пам'ятаю, на один з них я прослухав. Ну, та, ну так, вона питала мене, типу, ти не проти, що... Це її власна ініціатива. Так, так. Я вважаю, що це дуже чудово, коли люди проявляють свою ініціативу і починають якось промотувати, знайомити інших з українською поезією. Я чому це говорю? Тому що не забуваємо, що в Києві активне літературне, поетичне життя і окрім першої кави, яка безсумнівно є дуже знаковою подією кожного тижня, так само в моді Wine & Art відбуваються поетичні дуелі. І, до речі, пан Олексій був і брав участь, і переміг на тому тижні, да? Так, да, був. На переміг. Да. Ну і я, напевно, розповім, що відбулися наступні, це третій сезон поетичних дуелей. Тетяна Ковалевич, Дарій Лежневський, Олексій Каркачов наш гість і Анга Зелена, правильно? Так. Правильно. Значить, в першому Тетяна Ковалевич, Дарій Лежневський 6-6 і за жребієм монетки перемогла пані Тетяна Ковалевич.
І наступна дуель Олексій Каркачована Зелена, теж порівну 7-7, і знову монетка, і переміг мій гість Олексій Каркачов. І мала відбутися також третя дуель між Хельгою Джувагою і Олексою Довгульовим, але пані Хельга, вона волонтер на Донбасі, вона не встигла повернутися звідти. Відповідно, ця дуель перенеслася на цей тиждень. Тож, чекаємо. І на цьому ці тижні в неї буде сольний вечір в четвер. Ну, а в п'ятницю вже буде дуель. Тому, будь ласка, кому цікаво слухати поетичні дуелі, приходьте в моді Wine and Art. В п'ятницю слідкуйте в інтернеті. Я ж тут не рекламую це. Я просто веду таку інформативну сесію, якщо можна сказати. Ну, і, відповідно, перша кава, незважаючи на те, що був книжковий арсенал, і всі пішли туди. Ну, всі пішли. Давайте будемо об'єктивними. Все одно, хтось був на першій каві, і туди завітала пані Євгенія Чуприна. Я так розумію, випадково, не тому, що випадково, а просто завітала і перемогла. От і все. Тому наступна перша кава, будь ласка, субота, 13.00, Купідон, веде Євгенія Чуприна, значить, буде весело, приходьте, раджу. Отже, у вас є четвер, п'ятниця, субота, абсолютно інтелектуальний відпочинок. Ласкаво просимо. Так, я, до речі, хотів тебе запитати, ти коли там був в цьому найрозумніший, да? Ти потрапив в якийсь момент, люди завжди, коли там чвертьфінал проходять, ти вже так оп, потім півфінал, вже так ух, от я можу чи не можу, тут же відчуття загострюється. Як у тебе було з відчуттями? Ти впевнений був, що ти там займеш, увійдеш призову трійку? Ну, важко сказати, чи впевнений. Я, я люблю змагання, і завжди, коли я в чомусь, де є елемент змагання, беру участь, я завжди хочу перемогти. Це нормально. Так. Але треба бути впевненим. Щодо впевненості, важко сказати. Напевно, тоді не був впевненим, тому що, багато факторів, все нове, камери, телебачення, інше місто, якого, сподіваюся, скоро не буде існувати. Та нехай існує, просто подалі десь. Просто подалі, так. І плюс до того ж, я не бачив, з ким я буду, я бачу свої інтелектуальні здібності там серед однокласників і так далі, а тут зібралися всі понад розуми. Після того, як ти повернувся... Однокласник, я не хотів вас образити, пробачте. Після того, як ти повернувся, я розумію, стаття вийшла відразу в світловодській пресі, але не в українській. От на рівні України це як прозвучало? Ти відчув це? Відчув, що... Що ти їздив на передачу «Найрозумніший», зайняв призове місце... Чи це суто світловодська така? Ні, на всеукраїнському рівні це не відчувається, тому що насправді багато людей і брали участь. Uh-huh. Тобто, це не є такою новиною, що ось він брав участь, відійшов до фіналу. Можливо, якби я на той момент був активним в соцмережах і записав якихось пару тіктоків або там пост в Інстаграм, то воно б розвитілося. Але так мене впізнавали в моєму місті. Ну так. Там тренери спортивні казали, о, це він. Це він. Отак, це він. Тебе так і знають, це він. Так. Олексій, це він Каркачов. Каркачов, так. Чудово. Я бачу, твоє сміливе, в 11 років смілива заява «Найрозумнішим бути просто» в статті цій, да, про яку ми вже згадували. Я бачу, що ти отримав друге місце в номінації «Майбутній журналіст» в 11 класі. Ти вже не пам'ятаєш. Я пам'ятаю, що це. Це був конкурс есе від Острозької академії, в яку я вступав. Правда, не на журналістику, але тоді я думав, що вступлю на журналістику. Я на нього подався і вибрав якийсь. Але ти зараз працюєш СММщиком. Так, да, в журналістській агенції. Ти журналіст в результаті? Важко сказати, я частина журналістської команди, але не журналіст. І не хочеш бути. Ні, тобто ж бажання 11 класу зникло. Ні, зараз, не знаю, ні, я би, можливо, і був би. Це один з варіантів мого подальшого розвитку, бути журналістом.
Там не те, щоб зникло бажання, там був варіант інший зі спеціальністю, і там воно все перемудрилось. Ну, коротше, довгий. Ну, бажання зникло у тебе стати журналістом, але в нас не зникає бажання слухати твої вірші. Тому я прошу. Добре. Або запрошую. Якщо таке бажання є, я приймаю запрошення. Слово було заховане у тобі глибоко і сиділо смиренно. Але пам'ятало кожну миттість 300-річних пожеж, щоб одного дня вирватися назовні, ніби з архівів гідроподібних спецслужб. Воно пам'ятало кожну їхню голову. Ту, що дихала полум'ям, харчувалася страхами, заплямованими правдою аркушами, брала в оточення проклятим вогнем і чекала, поки від диму весь світ осліпне. Ту, що крижаною пащекою перетворювала дні у роки, а кілометри у зашморги, яка знаходила найбільш знахабнілі пальці і вкривала їх зморшками від сокири, морозом проколювала аж до серця. Ту, що не замовкала, гримала з усіх гучномовців, нашіптувала на вуха у тьмяних коридорах, кричала з усіх екранів і в обличчя майже осліплому світу, міняючи кольори місцями кілька разів на місяць. Ту, що заточеними зубами виривала з втомлених рук усе, що ті пронесли тремтячи. Ще раз і ще раз і ще раз вигризала любов з беззахисних долонь, залишаючи їм тільки шрами та зневіру. Слово пам'ятало все це і жило у тобі завдяки тому, хто виніс його з вогняного оточення, проніс задубілими пальцями та кидав в усі прокляті гучномовці, а коли у нього забирали все, брав його замість цегли. Тож бери його, підіймай із самих надр. У тебе є тільки воно, і тільки воно може перекричати гідру, кожної мерзенну голову. Я, от ти просто притягуєш своїм манерою, як ти читаєш свій вірш, і... А в тебе записи є? Ти намагався читати реп? Так, намагався. Є записи? У мене є навіть один запис на моєму поетичному каналі. У тебе є поетичний канал. Так. Так розкажи всім, де це можна знайти це все. Так, значить, мою поезію, якщо вам сподобалось, можна знайти на телеграм-каналі «Підвечірнє каркання». «Підвечірнє каркання»? Так. Ось, там є моя поезія. Зранку не каркається взагалі. Більше під вечір. Ось, ну і там є один мій трек, який називається «Покинутий вокзал», записаний на мікрофон в кімнаті общаги і зведений підручними засобами. Там же? Да. Так. Уже в іншій кімнаті общаги. Ну правильно, записується в одній кімнаті, зводять в іншій. Да. Це вірно. Ось. Так, і хто його чув? Підписники каналу, очевидно. Які коментарі? Ну, мені писали мої друзі по поетичній тусовці, казали, що це доволі прикольно, сміливо. Ну, вказували, там є певні технічні моменти, які можна покращити, ось, з якими я згоден. Хтось сказав, що там намішано забагато всяких реперських штучок, з чим я теж згоден. Ну, там... І що непогано, як я бачу, ти вважаєш? Ну, просто їх там забагато різних на квадратний метр, тому, типу, трошки увагу, мабуть. У нас є в Києві ще один поет, який подібно пише, його звати Єгор Дьомін. Ти знайомий з ним? Так, це мій друг. А ви друзі навіть? Так. А, то може у вас там і група була разом? Ні. Ще ні. Ну, він ще до мене не дійшов. Думаю, діде. Сподіваюсь, якось часом. Ну, а репери, вони, як ти вважаєш, вони графомани? Я вважаю, кожного треба дивитися окремо, хто з них графоман, хто ні. А хто для тебе графоман? Ну, окрім класичного визначення. Той, хто пише, ну, не розуміє, навіщо він пише. Ну, пише просто, щоб писати, але, ну, якщо за ознаками там виділити, висмоктує теми з пальця, там, типу, не відчуває, наприклад, не відчуває емоцію, яку він хотів передати, або щось таке. Ну, типу, вони, ну, штучність, як на мене, найголовніша ознака. Ну, вони повинні бути. Штучних їх текст. Вони повинні бути чи ні? Ну, вони точно будуть. Чи, тому... Ні, так, зрозуміло, зрозуміло. Люди завжди намагаються щось якось передати. Ну, напевно, так, типу, щоб такі неграфомани, як ми, почували себе краще. Треба графомани, щоб самостверджуватися.
Ну, типу, без цього не буде видно. Тобто, якщо не буде неякісної, ну, грубо кажучи, поезії, не буде видно якісне. Ну, це як, типу, без темряви не існує світло. Ну, це моя позиція, типу. Ну, нормальна позиція. Ми не можемо не погодити з нею, я тобі скажу. А, значить, минулої п'ятниці ти брав участь в поетичних дуелях, і після цього ти розігрував футболку. Так. І вдало розіграв, достатньо, я так розумію. І ми вдячні тій людині, яка придбала її. Артем Красава. Артем Красава. Питань нема. І це ти працюєш в такій компанії Ігор Кіт, правильно? Так. Це ж воно і є. Ну, як працюю? Я, мій власник із моєї дружини. Угу. Ви є власник із дружини. Це наш магазин. От розкажи про цю вашу ініціативу, як ви, що ви збираєте для ЗСУ. Це ж теж творчість. Так, ну, цю ініціативу почала моя дружина Оля Лавриченко, також поетеса. Так, так, мисткиня. Так. Ось, прийде час, пані. Вона робила, так, обов'язково, вона робила раніше, ще до того, як ми були знайомі, футболки на замовлення в основному своїм друзям і військовим, ну, ще до повномасштабного вторгнення, і вона раніше малювала від руки. Футболки, ось, а коли... Фарби. А коли ми почали разом жити, вона запропонувала мені відновити це, але вже в форматі друку на футболках. Ось, і ми розробляємо різні принти. Якщо хтось буде дивитись на Ютубі... А це ж один з прикладів, да? Якщо хтось буде дивитись на Ютубі, ось, це принт із серії «Дім». Тут така дівчина, яка... І це різні міста прописують? Тут можна, да, написати будь-яке місто, тому, якщо хочете. Так, так, так. Ось, ну так, і в різні часи ми збирали на різні речі. Один, ну, якийсь період ми відсоток з прибутку віддавали на допомогу тваринам. Ось конкретно ця серія присвячена полоненим на Азовсталі, на допомогу тим, кого повернули з полону, та родинам тих, кого ще не повернули. Ось, тому, да, ми намагаємося по можливості донатити. Ну і час від часу ми розігруємо на різних поетичних заходах, ось як на дуелях розіграли, також в закапелку кілька разів проводили аукціони. Там, а як часто ти або ви з дружиною ходите на подібні заходи? Скільки таких заходів ви знаєте? От я знаю просто 4 місця в Києві, один на лівому березі, 3 на правому. От перша кава, Moody Art, це капелок, і на лівому березі, на Дарниці, там, де якраз Євгенія Чуприна, як же воно називається, забув, обов'язково розповім наступного разу. От скільки ти таких місць знаєш? Та, напевно, такі, що регулярно проводять, то це ті, що ти назвав. Більше не знаю. От цієї суботи я іду випробовувати нову поетичну тусовку, і, здається, вона називається Local Hub. Де це буде? От я не пам'ятаю назву локації, це десь на Жилянській. Так. Ось, і я точно не пам'ятаю, що це за локація. Це в суботу буде? Так. Це буде поетична. А чому ти вирішив, що це нова поетична туса? Ні, для себе. Для себе, ну, для мене нова. Ти думаєш, що там будуть інші люди, які не ходять ані в закапелок, ані на першу каву? Ну, я бачив афішу, і їх там не було. Ні, там була моя суперниця з п'ятниці. Тетяна. Анна Зелена. Так. Вона там буде, ось, а й інших тих, що регулярно ходять на ці події, ну, тобто інших людей я не знав. Цікаво. Цікаво. Буду знайомитись. Ти прийдеш, знайдеш у себе в телефоні, кинь, будь ласка, мені подію цю. Так. Цікаво, раптом буде можливість, я обов'язково зайду. Ну, поки що в мене є, і в нас усіх є можливість послухати вірші Олексія Каркачова, і запрошую. Окей. Зараз буде вірш. Ця земля пропахла чумацьким шляхом і сухостоєм. Вона здається знайомою, але такою чужою, що від кожного кроку її обростають тріщини. Ніч дарує жахіття, що, думаю, стануть віщими, я тут непроханий воїн. Страхи мої проростають сіма наймертвішими веснами. Коли атакують в голову південні промені месники, під натиском їхнім кришиться мужність і знак на моєму шоломі. Краплі з чола зрадливо падають на долоню, нас тут нібито полчища, але я самотній воїн.
Риба тільки примножує пустку в моєму череві. Я не знаходжу затінку під жодним місцевим деревом, я не знаходжу сили своїми стертими п'ятками. Діти стрибога сердяться, рани мої роз'ятрюють. Спека впивається п'явкою і все до краплини висмоктує. Скоро прийде розплата за трави, що мною стоптані, за душі, що ми забирали і плюндрували сотнями. Це станеться вже сьогодні. Сонце заступлять хмари, я не дивитимусь вгору, там люті обличчі мари. Земля обростатиме полум'ям, ми здохнемо, як почвари. І не війдем в історію у тому селі, що наче. Де справедливість зривається на нас із небес мечем. Я бачив уже це поле і ці відірвані голови. Здається, це саме те, для чого усіх нас створено. Завтра я знов тут загину новим безіменним воїном. А які відчуття у поета з приводу реальності? Реальність важка. Я не знаю, як, мабуть, для усіх. З точки зору поета, не знаю, спочатку було відторгнення, небажання, напевно, вірити в це, що це реально. Потім було відторгнення від творчості, здавалося, що це не те, що зараз потрібно. Ти довго не писав після 24-го? Десь 2 місяці. Не моглося чи не хотілося? Це різні слова, різні дії слова, тому і процеси, відповідно. Не моглося, скоріше. Напевно, хотілося. Ні, хотілося точно, я пам'ятаю, якісь там міні-обривки фраз були вже від самого початку, але не було ресурсу, не було якогось розуміння, навіщо це, коли ти не знаєш, що буде завтра, не знаю, не було зрозуміло, навіщо зараз писати, дописувати цей вірш. Але потім все-таки, так як ця частина мого єства, яка є невід'ємна, вона все-таки вирвалася назовні. Тобто ти не змушував, воно само набулося, да, набралося. Ця енергія необхідна для початку написання. Так, думаю, так. Повертаюсь до того, як ти пишеш і читаєш. А яку музику ти слухаєш? Зараз взагалі абсолютно різно. Намагаюся досліджувати більше української музики, всілякої, бо її купа класної. Зараз в топі з того, що я слухаю, «Діти інженерів». Це прикольний український панк. Як на мене, Цвинтар, чудове кантрі. Український кантрі. Так, кантрі-мотиви там вплетені, і на них там все побудовано. Ті реп-виконавці, які ми вже згадали. Називав Місторма, забув ще назвати, але в нього мало треків, він там не записує через стан здоров'я, на жаль. Хто ще? Hate Speech такі стали фронтменами цієї всякої антимоскальської двіжухи музики. Так, багато прикольних є, тобто зараз різножанрова. З неукраїнських Мюз обожнюю. Мюз красавці. Ти кажеш, що ти рік тому ти одружився, чи 2 роки тому? Ні, одружився я цього року. Цього року? 2 місяці тому. Довго ви зустрічались? 2 роки до того зустрічались. А де знайшлися? В онлайн-поетичній тусовці. Вірніше, на онлайн-конкурсі, який я судив, або я виграв перший сезон, а моя дружина була учасницею. То ти допоміг їй перемогти? Ні. Кажи відразу. Вона не перемогла. Ага, тобто я судив чесно. Факту корупції не було. Да. Там доволі все зазвичай чесно на цих конкурсах. Тобто, коли ти судиш, ти не знаєш, кого ти судиш. Тобі дають чисто текст, якщо ти суддя, і ти не знаєш, хто це. Ти можеш догадатися по стилю написання. Mm-hmm. Ну так, звісно. Але да, ти не знаєш, хто це. А у тебе є улюблений вірш дружини? Так. Ти пам'ятаєш його? На пам'ять ні, на жаль. Він давно написаний був. Він був написаний, це вірш присвячений мені, коли ми спілкувалися ще онлайн, тобто 2 роки тому, 2,5 вже. Він був доволі такий чимкий мені, я так слухав, так мило, мілашно. В неї є й доволі серйозні тексти про війну, які теж мені дуже подобаються, які слухати важко,
але вони потужні. Вона також пише селеботанічні вірші? Чи... В неї є і селеботанічні, і... Ну, скажімо, на чому вона спеціалізується? На селеботанічних вірші. Угу. Верлібри вона почула писати нещодавно. Я просто як експеримент. Коли сидів на дуелях, вона читала потім на відкритому мікрофоні, і це була не селеботоніка. Так, це був верлібр. Тому я запитую. А як ти ставишся до верлібра чи селеботоніки? Чи ставишся взагалі? У тебе є якісь ставлення до цього? Ну, для мене це рівнозначні форми поезії, тобто, які обидві мають право на існування, і серед обох є. Ну, як обох, це так умовно в верлібр селеботоніка, там ще купа відгалужень, в яких я не розбираюсь. Ось, ну, для мене немає різниці. Ну, тобто, колись я не дуже розумів верлібри і називав їх прозою в стовпчик, але потім я зрозумів різницю. А в чому різниця? Ну, в поетичності мови. Тобто, ну, ти пишеш інакше, якщо ти пишеш прозу. Ти викладаєш думки близько до того, як ти говориш у житті. Навіть якщо це літературна мова. Коли ти пишеш верлібр, у тебе поетична мова, образи поетичні і так само присутній ритм. Ось, тому різниця очевидна. Не плутайте. Представ нам що-небудь, щоб не плутати. Добре, якраз у мене теж є. Знеримованого. Чудово. Прочитаю. Я кріт. І я не знаю, куди ведуть мої тунелі. Скоріш за все, в якусь громіську непрохідну брилу, бо куди ще може дурити кріт, тим паче такий недолугий, як я. Хоча, можливо, вони ведуть до скарбів, які можна побачити, лише навмисно осліпнувши. А може, мої тунелі пролягають крізь пів країни, і ніби ріки впадають у чорні донбаські шахти, в які я провалююсь і падаю аж до 14-го поверху, чи то пак року. А потім підіймаюся, знову падаю, і так по колу. Я кріт, і я здогадуюся, чому осліп. Як рід, залийте мої нори бетоном. А це так, ти десь побачив крота? Чому кріт? Слово кріт, я часто бачив крота, коли приїжджаю до батьків у село, але саме цей кріт тут з'явився, тому що ми грали в одну гру зі словами, і там було слово «кріт», і потім на наступний ранок я не зміг його відгадати, і на наступний ранок воно мені заїв цей кріт. Я подумав, треба написати з ним вірш. І такий вірш вийшов. Трохи політичне питання. Напевно, воно набуло просто політичного такого забарвлення. Як ти гадаєш? Мені цікава твоя суб'єктивна думка. Я не хочу, щоб ти тут видав суддейську, третійську ідею якусь. Ні. Як ти гадаєш? Чи потрібно? Ні, не так. Що робити з митцями українськими, які українські? Українські митці. Але вони пишуть російською мовою. Неважливо, це проза, це поезія. Абсолютно неважливо. У мене доволі суперечливе ставлення, яке базується часто на емоціях. Тобто, в певний момент я для себе вирішив, що, ну, типу, уже пройшла ця межа, коли потрібно було перейти на українську мову, якщо ти цього хотів, якщо ти вважаєш себе українським митцем. Але іноді емоційно, я думаю, може він все-таки цей той чи інший митець ще знайде в собі сили і перейде. Для мене я визначив, що уже настав той момент, що ти український митець, якщо пишеш українською, або принаймні не російською. А якщо це людина такого вже, мудрого віку, і все життя практикувала російську мову, незважаючи на те, що народилася в Україні? Працювала ця людина в Росії майже все життя, але от з початком 9 років тому, 10 років тому повернулася в Україну. Складне питання. Суб'єктивно я можу зрозуміти цю людину, і я не буду від неї вимагати, щоб вона почала писати українською. Але, напевно,
Ну, щодо заходів, наприклад, російськомовних в Україні, у мене 100% позиція, що це ні. Ну, я не вважаю, що це доречно, тому що... Ну, і загалом, типу, я не знаю, на місці будь я такою людиною, і якщо б я розумів, що я не зможу перейти на українську мову, я б, напевно, просто би перестав би творити. Ну, тому що для мене... І що робити, якщо більш нічого не... Просувати інших митців, які творять українською. Ну, для мене це доволі важливе питання, тому що я розумію, що це і культурна боротьба, і роками українське все пригнічувалось, тому зараз, ну, типу, поблажок давати вже не можна. Факт, факт. Я завжди прошу свого гостя почитати вірш улюбленого поета, або там найактуальніший вірш, не свій. Я сподіваюся, що ти не забув взяв. Не забув. Будь ласка. Вірш поета Сергія Рубніковича, так що відомо в наших колах як Рубік, який зараз служить у ЗСУ. Це вірш з його поетичної збірки «Згустки». Називається «Важелі». Ой, люлі-люлі, дитино, ой, люлі-люлі, я поговорю з тобою, поки батьки поснули, поки кривавить свічка, поки скресає ранок, поки ніхто не оближе кожну з твоїх забаганок. Поки ніхто не навчив тебе бути щеням породистим, поки із тебе не вирвали з коренем паростки совісті, поки досвіду сльози ніхто ще не витер насухо, світ набагато більший, ніж материнська пазуха. Потім тобі пояснять, з ким говорити зневажливо, як опускати очі, ніби монтажні важелі, як діставати звод відповідальність зморщену, як випекати хліб із краденого борошна. Потім тобі розкажуть, що мусиш, а що повинен, в яку колись і тебе також закопають глину, перед яким животом, котру натягати з масок, світ набагато страшніший, аніж батьківський пасок. Потім тебе навчать поміж двох зло обирати менше, не забиняти коня, а на бігу стріляти у вершника, прибитися врешті до однієї із оскаженілих зграй і забути про усе, що вночі тобі говорив бабай. А потім ти звикнеш, так як усі, у теплі вгризатись ранки, тричі хреститися після слів, що замість дзенькоту чарки, свинити пальці, гортаючи мрії на скупих небесах, і навчати дітей всього, що навчився сам. Олексій Каркачов, передача «Поезія Київміста» на радіо «Київ 98 FM». На все добре. До побачення. Дякую. Дякую. Це той, хто дає лише неправильні варіанти. Послухай, зроби навпаки, підрахуй свої втрати. Щоб шанували твої вірші мешканці рідної хати. Не лий рядки даремно, тепло на часі, брате. Допоки хтось іде в полон, час волю обирати. Поезія «Київміста». На Київ 98 FM.